Людоньки, всім привіт! Судячи на позитивну реакцію людей на новину, про яку я з вами сьогодні хочу поговорити, її я опублікував декілька годин раніше в своєму телеграм-каналі. Посилання буде внизу. Підпишіться, щоб не пропускати актуальні новини по розмитненню, по автомобілям, які є в наявності і так далі. То, по суті, і відео в нас буде про позитивну новину. А саме, сьогодні законопроект 7418 був повністю підтриманий Верховною Радою України, проголосувало за 234 депутати, і це говорить про те, що вже буквально за лічені дні, а можливо навіть години, цей законопроект вступить в дію. І всі ті податки, які були відмінені з 24 березня, здається, тобто з початку квітня воно запрацювало в повній мірі, будуть повернуті. Тобто доведеться знову платити ПДВ, доведеться знову платити мито. Що стосується автомобілів, то ще доведеться платити і акцизний збір на ввіз цього конкретного автомобіля, який ви хочете доставити з будь-якої країни, не тільки Європи, а й там Кореї, Сполучені Штати чи будь-якої іншої країни світу, коли ви ввозите цей автомобіль на територію України. Що стосується товарів, там мобільні телефони, одяг, інші товари, то на них ця дія цього закону буде розповсюджуватися одразу після публікації. Сьогодні, нагадаю, було голосування в Верховній Раді, залишається декілька формальностей, підписи, підпис президента і публікація у офіційних виданнях. А от автомобілі, на автомобілі розмитнення повернеться з 1 липня офіційно. Тобто є ще цілих там 9 чи 10 днів, як то кажуть, зазору для того, щоб встигнути довести свою автівку, яку ви придбали, можливо, хтось стоїть в черзі і так далі. Є один важливий нюанс стосовно того, як зрозуміти, що ви встигли чи не встигли завести автомобіль під нульове розмитнення, поки воно ще діє. Для того, щоб автомобіль розмитнився по тому закону, який діє зараз, треба, щоб ви його не тільки перевезли через кордон, а й доставили в зону митного терміналу, чи де відбувається митне оформлення автомобіля, і брокер, чи можливо ви самостійно займаєтеся оформленням цього автомобіля, взяли і внесли митну декларацію в митну систему нашої країни. Якби. Тобто, щоб було запущено процес розмитнення автомобіля. Просто перетнути кордон недостатньо. Заїхали на термінал, віддали папірці брокеру, він пішов все оформлювати. Тут вже можемо почувати себе спокійно, розуміємо, що от сьогодні ще цей закон діє, сьогодні не 1 липня і не пізніше, значить ви встигаєте під нульове розмитнення. Є в законопроекті 7418 також важливе нововведення, яке стосується електромобілів з одним або з двома двигунами. Це нововведення стосується сплати податку до пенсійного фонду, який складає 3, 4 або 5% від вартості автомобіля, який ввезено і який ви, ну як то кажуть, привезли до сервісного центру на реєстрацію, адже пенсійний фонд він сплачується в момент реєстрації автомобіля в сервісному центрі. От його планують скасувати, і це дуже хороша новина, скоріш за все, для власників виключно електромобілів, тому що тепер не доведеться сплачувати найбільший, мабуть, податок взагалі в історії купівлі чи пригону електромобіля, тому що 3, 4 або 5%, а на електромобілі це зазвичай 4% і 5% також часто, оскільки вони коштують, ну там, 15, 20, там 25-30, якщо більш нові чи більш потужні, тисяч євро, а вже 20 тисяч євро – це той поріг, коли починає діяти норма в 5%, і з 20 тисяч євро 5% – це 1000 євро, це досить таки немаленькі кошти. Так от, їх тепер не потрібно буде сплачувати. По суті, електромобілі тепер приганяти буде не те, що вигідно, а взагалі, ну можна сказати, як пішов в магазин і купив, так само ви його можете пригнати із Європи, сплативши тільки за послуги, якщо користуєтеся послугами інших людей, або, наприклад, за транспортні послуги, тому що електромобіль – це все-таки не автомобіль з двигуном внутрішнього згорання, який може своїм ходом доїхати, ну, знову ж таки, з поправочкою, яка там батарейка в цього електромобіля. Але суть основна така, тобто електромобіль, розмитнення на нього залишають, як і було раніше, тобто 1 євро за 1 кВт ємності батарейки, яка в нього встановлена, і тепер відмінили, і все, 900 гривень перша реєстрація, і ви катаєтеся на екологічно чистому і в даний момент ще й неймовірно економному виді транспорту. Отакі новини я для вас сьогодні приніс. Хороші вони чи погані, ви можете визначити в коментарях під відео, залишивши там своє враження. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, хоча б за те, що Іван старався і записував цю інформацію максимально оперативно. Мої думки такі, що ну, ситуація нагадує охрана отмена. Відмінили, повернули. Було купа досить таки здорових, можливо, трішки недоопрацьованих законопроєктів, але є надія про те, що Україні
сьогодні на днях мають все-таки підтвердити статус членства в Європейському Союзі в перспективі подальшій, і якісь преференції в плані розмитнення не тільки автомобілів, а й товарів у нас все-таки будуть. Будемо спостерігати далі, як воно буде, і щоб не пропускати актуальні новини стосовно розмитнення автомобілів, підпишіться на канал. І все тоді у вас буде добре. І в мене також. До нових зустрічей.